У дитини затяжний бронхіт, задишка і блідність – це привід звернутися до кардіолога. Так, родина Ляк з Луганщини дізналась про небезпечну ваду маленького сина. В Україні щороку народжується понад 4 тисячі дітей з хворим серцями. І зволікати з операцією небезпечно для життя. Навіть коридори лікарні для маленького Микити – ігровий майданчик без обмежень. Він на місці не сидить, він все время щось робить, щось любить там покрутить щось. 2 роки тому подружжя Ляхів готувалося до появи дочки. Та на останньому обстеженні дізнались про сюрприз. Ну, всі сказали, що буде дівчинка, а потім мальчик вийшовся. Малюк народився абсолютно здоровим. Та за кілька місяців почав задихатися. Застуда переросла в бронхіт і ларингіт, які неможливо було вилікувати. Діагноз приголомшив. У малыша врожденный порог сердца, открытый артериальный порог. Как только ребенок начинает дышать, с первым вдохом этот сосуд постепенно закрывается. У части деток этот сосуд не закрывается. Может приводить к серьезным проблемам. Любая пневмония может закончиться очень-очень плохо. Любая болезнь может умереть. Допомогти може лише ось цей імплантат – оклюдер. Та його вартість – цілий статок. Адже Євген працює електромонтером у сільському районі Луганщини. Його зарплатні ледь вистачає на прожиток. У мене мінімальна зарплата, в жінки, що там теж на дитину, копійки. Тобто це треба, я не знаю, 100 років його збирати на цей оклюдер. По підтримку батьки звернулися до фонду Ріната Ахметова. Тільки за останні 4 роки завдяки роботі програми «Адресна допомога» кошти на лікування, реабілітацію та проведення операцій отримали понад 6 тисяч дітей. Жителі Донбасу, прифронтова територія, якщо до нас звертається сім'я, ми самі відправляємо на фонд Ріната Ахметова, тому що знаємо, що дитина 100% отримає допомогу. Микиту прооперували ще одним ендоваскулярним методом. Пристрій завбільшка, як 10 копійок, змусить серце працювати правильно. В операційній малюк був лише півгодини, та батькам здалося, що цілу вічність. Я дуже благодарна Рінату Ахмету за те, що він допомог моєму дитину, що в нього тепер здорове сердечко, він тепер буде бігати, гратися. Просто без нього нічого не було б. Якщо б він би не помів, то я б не знаю, що далі було. Що було б з моєю дитиною? За 2 дні після операції Микиту виписали з лікарні. Попереду у нього життя повне можливостей. Наталія Луба, Юлія Міншакірова, Володимир Конопля. Деталі.